Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Послухайте продовження і завершення на сьогодні публікації із книги нашого земляка Арсена Паламаря «Деградація. Роздуми над долею» із розділу, який сьогодні ми закінчимо, що дає людині державність і що відбирає бездержавність. Тим часом центр тяжіння загальнолюдських цінностей перемістився із царини національних традицій, моралі, громадянського обов'язку в багно егоїзму, амбіцій і пихи, тваринних інстинктів і шлункових інтересів. Від такої переміни – скільки би не виграв світ, свободи особи, а справа побутови так тяжко здобутої незалежної держави програє багато. Ми є очевидцями не структуризації її політикуму, а розпаду політичної структури на дрібні, нікому не потрібні партійки. Послаблюються зв'язки між собою особа і родина, і держава. Ми не йдемо до вершин цивілізації, оскільки останнє можливе лише за умови активної співпраці громадян та їхньої доброї волі підпорядкувати свої особисті інтереси інтересам загалу. Люди чимраз частіше відмовляються захищати свою рідну країну і навіть продовжувати свій рід. Україна розповзається на всі чотири сторони світу, як розповзалася за часів найтяжчих лихоліть. Але тоді ворог гнав людей з рідної землі. А тепер хто ворог? Про ментальність українців написано немало. Слушні думки знаходимо в Михайла Грушевського, Дмитра Донцова, Юрія Липи, Володимира Липинського, Ярослава Яреми, Івана Мірчука, Цимбалістого, Володимира Янєва та багатьох інших дослідників, політологів, публіцистів минулого і сьогодення. Не бракує в них і красивих вчених слів. Далі автор зупиняється на версії історичної молодості нації і підтверджує це своїм баченням, виводячи, що українці ведуть свій родовід від лісових та хліборобських племен полян, древлян, волинян, тиверців, уличів, які згодом були засновниками Київської Русі. Тільки юністю етносу можна пояснити мрійливість та ідеалізм українців. Навіть за найтяжчих обставин українець здатен переконливо втішати себе оптимістичними сподіваннями. Без надії сподіваюсь, Леся Українка. Бандерівці до останнього дня жили з вірою, що Захід їм допоможе, врятує від загибелі. І ця ілюзія була чи не єдиною, а реальною опорою в їхній боротьбі. Та й зараз маємо щось таке подібне. Тут доречно глибше розглянути загадковий національний феномен, котрий ще чекає глибокого наукового аналізу. Це вміння українців будувати власну історію на ілюзіях і з Божою допомогою. Обертати зловорожі наміри недругів собі на добро. Досить назвати факти, що першими спливають на пам'ять. Прийшли на Русь варяги, захопили владу над нами. Варягів ми переварили в лапках у власному соку і сповна використали для розбудови могутньої імперії Київської Русі.
Реєстрові козаки – майбутня слава України, що з нашою історією було б, якби їх не було. Чи гордилися ми нині козацькими звитягами під Хотином, Корсунем, Зворовом, Конотопом? Чи була б можлива без тих звитяг козацька держава? Підемо далі. На початку Першої світової війни в глибоких ар'єградах австрійської армії сформувалася невеличка українська військова частина, якихось неповних 3 батальйони піхоти з гучною, правда, назвою «Січові стрільці». Саме оті січові стрільці стали ядром армії Української Народної Республіки. Директорії без них не було б, і героїчних походів армії Петлюри також не було б. Славних сторінок нашої боротьби за незалежність теж не було б. Додам від себе феномен УПА, який потребує великого вивчення. А 4 українські фронти, які діяли в роки Другої світової війни, і майже 90% вищого командного складу радянської армії були українцями. Були 2 білоруські фронти, а російського фронту не було жодного. Парадокс, коли великий керманич малого зросту заявляє на увесь світ, що русские виграли б війну без українців, виникає запитання, яким фронтом? Події нинішнього дня свідчать про те, що герої Небесної Сотні, добровольці багатьох батальйонів гідно відстоюють інтереси своєї батьківщини на сході України і, напевно, вже б стояли під стінами Кремля, якби їх не стримували. Ми живемо в нелегкі часи історичних перемін – політичних, економічних, соціальних, коли нам вкрай потрібні мудрі керівники, національні герої, володарі народних дум. Потрібен український Мойсей, український Деголь. Ми стільки століть сподівалися незалежності, стільки крові за неї пролили і проливаємо тепер. Що? Якщо взяти як ніхто в світі, то чи не заслуговуємо мати таких героїв і жити в квітучій державі? А так буде. А в ці дні народилися Леся Українка, велика українська поетеса, драматург. Написала 13 п'єс, на одну менше, ніж Шекспір. Побувала в нашому краї, в селі Великій Бережці на Кременеччині. Лесь Курбас – видатний український актор і режисер. Народився на Львівщині. Дитячі та юнацькі роки провів в селі Старий Скалат, тепер Підволочиського району. Віктор Ющенко – 4-й президент України, уродженець села Хорунжівка Сумської області. Закінчив Тернопільський економічний інститут. По-різному можна ставитися до цієї особи, але його роль в історії України – була неминучою. «Ю» і «Я» – останні літери в абетці України, а далі м'який знак. Потрібно починати все з нуля, спочатку. Нині сам народ, не дивлячись ні на що, має втримати державність України. Не будьмо байдужими, не падаємо в паніку. Все залежить від нас самих. Ці дні свої родини також святкує Золотий Голос нашого краю і України, оперна співачка Наталя Лемішка, яка народилася на Львівщині.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Повня настане 5 березня о 20-й годині. Сприятливими днями для вирішення справ будуть 2, 4 і 7 березня. Овен. Цей тиждень має пройти під гаслом «Працюйте, не покладаючи рук». У четвер будьте досить обережними в дорозі, на роботі, з різними інструментами. Творча ініціатива отримає підтримку, особливо наприкінці березня. А зараз продумайте варіанти. Ближче до вихідних знайдіть шляхи і способи відпочити, пізнати щось цікаве, весело провести час. Телець. Складайте нові плани, обдумуйте нові справи, вирішуйте такі всі поточні проблеми, а також пускайтесь в дорогу. В четвер будьте обережні з вирішенням фінансових питань, уникайте ризикованих затій, відвідування державних і правових установ. Якщо у вас є така потреба, плануйте на понеділок і суботу, декому вдасться щось заробити у вихідні. Близнята. До середи завершуйте все те, що розпочали раніше, а від п'ятниці приступайте до освоєння чогось нового. У четвер майте витримку, будьте виважені, не давайте волі емоціям, уникайте непродуманих дій та випадкових знайомств. Вихідні проведіть активно, можете подорожувати. Рак. У четвер небажано займатися таємними справами, не щось про когось говорити. Не думайте погано ані про себе, ані про інших людей. З початку тижня зустрічайтеся з потрібними людьми, друзями, обговорюйте подальші плани з компаньйонами, а від суєти переключайтеся на реалізацію задуманого. Вихідні використайте для творчого пізнання або роботи. Лев. Важливі справи найкраще планувати на початок та другу половину тижня. Особливо знайомства, поїздки, покупки, спільні справи з друзями. Четвер може спровокувати різного роду неприємності та конфлікти з владними особами або керівництвом взагалі. У вихідні добре відпочиньте. Діва. З початку тижня шукайте нову роботу або помешкання, якщо у вас є така потреба. Вирішуйте свої проблеми з керівництвом. У четвер уникайте конфліктів, не купуйте цінних речей і не вкладайте значних коштів у справи. Зустрічайтеся з коханими, друзями, заводьте нових і все, що думаєте трошки десь так пофліртувати, це найкраще буде у кінці тижня і на вихідні. Терези, з початку тижня та ближче до вихідних зможете вирішити чимало різних життєвих питань, які довгий час не вирішувалися. Покращити матеріальний стан, а також знайти роботу, якщо її зараз не маєте. Розраховуйте на допомогу друзів та колег. Поїздки у четвер планувати небажано. Перемовини – нові знайомства та робота з новими джерелами інформації в цей час успіхів великих не принесуть. Скорпіон. Комерційні питання краще будуть вирішуватися з початку та в кінці поточного тижня. Саме в цей час можете наносити візити, знайомитися з вирішенням питань кар'єри та пошуком нової роботи. Уникайте небезпечних справ та значних фінансових оборудок в другій половині середи і в четвер. Стрілець. У першій половині тижня більше уваги приділіть своєму здоров'ю, більше ініціативи проявляйте на службі чи роботі. Найбільш вдалий час очікується ближче до вихідних. Можете сходити в кіно, театр, гості, подорожувати. У четвер вмійте стримати свої емоції, важливих справ не вирішуйте. Козиріг. Зірки рекомендують активізувати свої плани на особисте життя. Спочатку тижня
призначайте зустрічі, фліртуйте. У четвер відмовтеся від послуг нав'язливих людей, а займіться профілактикою здоров'я. Друга половина тижня сприятлива для партнерства та комерційних занять. Можете купувати важливі речі. Водолій. Вирішуйте сімейні проблеми, займайтеся облаштуванням побуту, повноцінно готуйтеся до весни. Друга половина тижня сприятлива для вирішення службових та особистих питань. На четвер не призначайте зустрічей, уникайте азартних ігор та різних пригод, обережно з алкоголем. Риби. Проведіть цей тиждень активно. Спочатку добре попрацюйте, а у вихідні – розважтесь у веселій компанії. Намагайтесь уникати різних веселощів та сімейних заходів у четвер. Саме у цей день зростатиме конфліктна ситуація, злість та неврівноваженість. Ближче до вихідних справлятимете позитивне враження на оточуючих. Використайте це у своїх цілях і планах. І на сам кінець. Життя вчорашнє нам здавалось братством. Ми вірили в казки про майбуття. Сьогодні в перегонах за багатством. Не втратити б найвищий сенс життя. Не честь, не розум і не совість. При владі крутяться роками. За стан суспільства і духовність відповідаємо ми з вами. За що нам, українцям, сльози й жаль? Ці злидні, бездуховність, негаразди. Суспільство роз'їдає, мов іржа. Комуністична аморальність влади. Вчорашня влада не мінялась. Розумні всі багатії. А дурні гавкати зостались. Але жирують ті, і ті. Вітаю усіх з початком весни. Зиму ми якось пережили. Мирного вам неба і внутрішньої рівноваги. Побачимось.